Як южненський хімік, баскетбольна команда «Одеса» друге коло закінчувала домашнім поєдинком проти лідера суперліги столичного «Київбаскета». Підопічні Айнерса Багацькіса, він же за сумісництвом тренер збірної України, приїхали до Одеси після неприємного результату в Южному. 5 лютого кияни поступилися хіміку. Втім, початок поєдинку проти проблемної в цьому сезоні «Одеси» не дав відповіді на питання, за рахунок чого лідер збирається перемагати в другій грі чорноморського турне. Команда Олега Юшкіна агресивно і ефективно діяла в захисті. Арамел Браун і Ділейні Блейлок регулярно реалізовували свої шанси в атаці. Одесити впевнено провели проти фаворита і другу чверть. У підсумку на велику перерву команди пішли за рахунок 46-41 на користь господарів. А ось на третю чверть Одеса нібито забула вийти. Кияни оперативно організували ривок 15-4. І вже господарям довелося наздоганяти лідера суперліги. Відзначимо гру капітана «Київбаскета» Богдана Близнюка, проти якого одеським баскетболістам у захисті було грати неймовірно складно. Загалом же майже всі українські баскетболісти «Київбаскету» можуть записати собі гру з Одесою до активу. Ті ж Владислав Коренюк та Павло Крутоус відзначилися важливими дальніми китками. На жаль, цього не можна було сказати про українців одеського клубу. Наприклад, екс-капітан команди Клим Артамонов взагалі жодного разу не влучив з гри. Не все виходило і у найкращого гравця Одеси в цьому сезоні Юрія Кондракова. У кінцівці «Київбаскет» забезпечив собі комфортну перевагу і довів матч до впевненої перемоги 86-78. Третє коло, нагадаємо, відбудеться за заокеанською системою в так званих баблах. В Одесі жодної гри не відбудеться. Неоднозначно вийшла гра для нас. Моментами було дуже неплохо і в защиті, і в нападенні. Вот. Но моментами просто было очень непонятное и неправильное решение в нападении, отвратительная защита. Киев, который сыграл бабл еврокубковый, который сыграли игру перед, перед нами с Химиком, пытались играть агрессивно и превзошли нас в агрессии. Нужно констатировать и согласиться с тем, что именно агрессией Киев нас сегодня и переехал. Потому что класс игроков зависит от того, как ты на усталости, при больших скоростях, при агрессивной защите принимаешь решение. Мы, к сожалению, сегодня во многих моментах, которые и предрешили исход этой встречи, не были настолько хороши, чтобы выиграть.